просив би всіх усвідомити те, що тільки силами Міністерства внутрішніх справ і підрозділів цієї цілі неможливо досягнути. Тому що це повинні бути злагоджені дії всієї правоохоронної і судової системи. Переконаний, що глава держави, новий генеральний прокурор, голова Служби безпеки націлені з урядом і Міністерством внутрішніх справ на реальну боротьбу з корупцією. Незалежно від того, проти кого ведеться розслідування, хто підпадає під підозру, вся правоохоронна система держави повинна працювати єдино і злагоджено. І тут наше спільне завдання з президентом України забезпечити таку єдину, злагоджену і ефективну роботу. На рівні МВС після нашої колегії будуть зроблені відповідні організаційні і фінансові рішення для того, щоб посилити кадрове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, посилити процесуальну складову і дати можливість міністерству виконувати його ключову функцію. Щодо питань реформування. Арсен Борисович, нам потрібно завершити реформування Міністерства внутрішніх справ, створити національну поліцію, кардинально змінити структуру МВС і йти шляхом не кількості, а якості. В тому числі і якості по забезпеченню заробітними платнями, по підвищенню. Якщо ви оптимізуєте структуру, якщо ви правильно розподілите функції в межах чинного фонду оплати праці, у вас є можливості підвищувати грошове забезпечення і матеріально-технічне забезпечення. Це ж стосується структури Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я окремо по службі попросив би, пане Зорян, вас, ви людина не з системи, там є десятки, сотні функцій, які треба, щоб служба позбавилась. Менше будуть ходити перевіряти, і менше буде в тому числі фактів побутового хабарництва на рівні нижчої і середньої ланки. Буде виконано. Тому це ще одне завдання по дерегуляції і по зменшенню повноважень служби і підвищенню її ефективності. Також Арсен Борисович просив би вас прийняти відповідні кадрові рішення по керівництву областей для того, щоб посилити керівництво обласних управлінь внутрішніх справ. А слідчий апарат сконцентруватися зараз на діяльності митниці і податківців. Це ваш KPI або ваше завдання на наступний квартал розпочати широкомасштабну операцію по боротьбі з корупцією в митних і податкових органах.